Стороння заява та додаток до неї, а також їх реалізація, як на нашу думку, і це правда, відповідають вимогам, викладеним в постанові Верховної Ради України від 18 листопада 1993 року. При здійсненні повноважень президента України суворо додержувати Конституції і законів України, поважати і охороняти права і свободи людини і громадянина. Трапилось так, що 350 років назад ми втратили незалежність через угоду з Москвою. Склалося так, що ми сотнями років не мали своєї державності і не жили однією сім'єю. Більша нашої частини території – це була колонія Москви. Західні території були землями, колоніями інших держав. 23 роки назад нам вдалося об'єднатися і проголосити свою незалежність. Я, як президент України, підписав це соглашення і, не відкладаючи, дав завдання правоохоронним органам, поліції, відступити від Майдана і почати відправку спецподразділень в міста постійної дислокації, тобто в різні регіони України. Настав нарешті той момент, коли ми доволі впевнено можемо говорити про світло в кінці темного тунелю. I do it with a great pleasure to protect Ukraine. And if we do not attack anybody, we do not do anything who can harm any country or any territory. But definitely we do our best that to protect our future. Ми точно знаємо, нам не нужна війна, ні холодна, ні гаряча, ні гібридна. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.